120 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на кількох напрямах. Найгарячіший – традиційно Авдіївка. За минулу добу там 57 спроб прорвати нашу оборону. Складно і на Куп'янському напрямі. Окупанти атакували в районі Синківки. Всі ворожі атаки українськими захисниками, українським захисникам вдалося відбити. Атакують росіяни і неподалік Бахмута, намагаючись повернути втрачені позиції на околицях міста. Детальніше про чергову воєнну добу на українському Донбасі в нашому огляді. Тривають бої за Мар'їнку. Протягом дня наші захисники відбили 19 атак. Ворог вже не раз заявляв про окупацію міста на межі із Донецьком. Проте сили оборони стримують Орду. У районі Мар'їнки противник накопичує сили для подальших штурмових дій, продовжує інформаційні вкиди та провокації про нібито повне взяття цього міста. Оборона Мар'їнки триває. Пекло й навколо Авдіївки. Ворог штурмує у бік Степового та Коксахіму на півночі. Намагається атакувати із півдня, щоб замкнути навколо міста кільце. Сили оборони України успішно відбили 29 атак противника. Східніше – Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 28 атак. Південніше – Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. Водночас правоохоронці та волонтери продовжують евакуйовувати цивільних з Авдіївки та прилеглих сіл. Коровка, собачку, всіх відпускаємо. Всіх відпускаємо, тому що на цьому авто ми далеко з ними не уїдемо. Шевченка Сергія Васильовича, давно я вже за ним повинен був заїхати, забрати, але все ж таки сидів, тому що тут його бабуся. Бабуся вже не стала, тому можна виїжджати звідси. Триває евакуація цивільних із Часового Яру. Кожен раз, коли ми евакуюємо людей, ми розуміємо, що ці люди будуть мати нормальне життя в іншому місті. Там, де немає вибухів, там, де набагато менше ризику. Місто-супутник фортеці Бахмут готується чинити опір окупантам. Важкі бої тривають у районах Хромового та Богданівки. На південному фланзі захисники тримають оборону в районі Кліщіївки. Ворог намагається наступати і в бік Сіверська. Через постійні обстріли місцеві жителі другу зиму поспіль живуть у вкрай складних умовах. Без води, електрики, газу. Гріються буржуйками. Давно обстріли були? Та були. Я сиджу в підвалі. Після інсульта. Виїжджати не хочете після інсульта? Нікуди виїжджати. На Луганщині ворог атакував на території Серебрянського лісу. Невдало. По цій же ділянці фронту рашисти били з мінометів та артилерії. Вогнем противника також були охоплені Невське та Білогорівка. Та попри обстріли та ожеледицю, поліцейські Луганщини змогли доправити гуманітарні вантажі до деокупованих сіл. Сергій Вендін, Євген Соломін, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».